8 гривень 55 копійок за кубічний метр. Така ціна на газ для населення з 1 листопада 2018 року. На компанію НАК «Нафтогаз» покладаються спеціальні обов'язки з продажу газу постачальникам для споживачів, що є побутові. Прейскурант, за яким НАК «Нафтогаз» має продавати таким постачальникам газ для населення. Це 7482 гривні 61 копійка з ПДВ за 1000 метрів кубічних. А до цієї ціни ще треба додати вартість доставки, вартість розподілу природного газу і відповідно на них ще накрутити податок на додану вартість. Цією ж постановою визначений постачальник газу на Закарпатті. Це ТОВ «Закарпатгаззбут». Нагадаємо, з 2015 року функції розподілу і постачання газу були розділені. І відповідно з того часу «Закарпатгаз» вже не має права постачати блакитне паливо. Ліцензію на постачання газу отримало ТОВ «Закарпатгаззбут». 7 гривень 48 копійок із 8,55. Це майже 88%, це майже все. А йде на НАК «Нафтогаз». «Трансгаз», який магістральними газопроводами на точках входу в Закарпатську область передає газорозподільні мережі «Закарпатгазу», його частка 3 копійки або 0,4%. Ну це майже нічого. Є сам «Закарпатгаз», який отримає 9,9% або 85 копійок з метра кубічного, з 8 гривень 55 копійок. І саме ТОВ «Закарпатгазу», «Газбуд», який є постачальником, отримує 2,1% або 18 копійок. Для порівняння, коли останній раз переглядався тариф для підприємства, а це 3 роки тому, ціна за 1000 кубів для таких витрат закладалася НКРЕКП на рівні 6000 гривень. З 1 листопада 2018 року ціна розбалансу 11 533 гривні. Тобто зараз у тарифі практично у 2 рази менше закладено грошей для покриття цієї статті видатків. Варто додати, усі витрати визначаються за розробленими Міністерством палива та енергетики методиками. Методику, яка зараз затверджена, скасував. Була проміжна методика, її вона в народі ще мала таку назву, як абонплата. Там, да? Тобто її також скасували, не прийняли з різних причин державою. А третя методика, яка прийнята НКРЕКП, вона чомусь не надрукована в рядовому кур'єрі. І немає, якби, ну... Тобто немає сили законності, не вступила в дію. У Закарпатській області вона майже на 100% повністю виставлені лічильники. У нас залишається там 500 споживачів без лічильників на норми споживання. І ось цих, якщо взяти 270 тисяч лічильників, то лише 50 тисяч лічильників переведені до стандартних умов. Це вони були відповідно встановлені в останні роки. А вся газифікація, яка відбулася там ще за часи там Союзу, там і в 90-ті році, там в 2000-ті, тоді ще не було таких технологій і ставили лічильники, на жаль, не приведені до стандартних умов. Аби врегулювати відносини з «Укртрансгазом» щодо погашення боргу, з 1 жовтня 2018 року ПАТ «Закарпатгаз» прийняв рішення ввести коефіцієнт приведення до стандартних умов. З цього часу люди, чиї лічильники не приведені до стандартних умов, отримують нові платіжки за газ. На сьогодні всі учасники ринку мають вести облік і розрахунки саме газу, що приведений до стандартних умов. Що таке стандартні умови? Це суміш цього газу, яка має температуру 20 градусів за Цельсієм плюс і тиск 760 мм ртутного стовпчика. Усі учасники ринку, які здійснюють облік, мають коректора на вузлах обліку газу, тобто на лічильниках, які автоматично переводять обсяг газу, який пройшов через лічильник, до стандартних умов. Формула проста. Цих коректорів немає лише на побутових лічильниках, які не приведені до стандартних умов. На Закарпатті сьогодні таких 220 тисяч. Формула заключається в тому, що об'єм газу, приведений до стандартних умов, дорівнює об'єм газу, який пройшов по лічильнику, умножений на певний коефіцієнт. І ця методика має дійсно коефіцієнти для кожної групи лічильників. Всього є 6 груп лічильників по його розташуванню. 2 з них стосуються розташування на вулиці, 3 стосуються розташування в опалювальному приміщенні. І 6-й тип – це лічильник, який вже приведений до стандартних умов.
Найвищі коефіцієнти – 7% у зимові місяці у лічильників, які розміщені на вулиці, оскільки при мінусовій температурі газ стиснюється і його прохідність по трубам зменшується. Влітку коефіцієнт – менше одиниці. У приміщеннях максимальний коефіцієнт взимку – 4%. Якщо споживач не бажає, щоб його газ коригувався на коефіцієнт приведення до стандартних умов, то можна замінити лічильник на новий, який приведений до стандартних умов. І тоді коефіцієнту у платіжках вже не буде. Проте працівники «Закарпатгазу» сподіваються, що це питання буде врегульоване на державному рівні. Вже створена робоча група у Міністерстві палива та енергетики для вивчення ситуації. Про її результати та рішення повідомимо згодом.